Із настанням календарної весни вас вітає служба інформації 9 каналу. Як завжди, о цій порі на вас чекають місцеві новини. Про головні події минулих вихідних та понеділка 2 березня розповідатиму вам я, Артур Терещенко. Сьогодні у випуску. Вибух у спальному районі Дніпра. Дитині відірвало кисть руки. Новий ремонт чи життя в руїнах? Житловий будинок на вулиці Лазаряна тріщить по швах. Свято Колодія. Дніпро знову ставить гастрономічні рекорди. Цього разу з випіканням млинців. Один загиблий та четверо травмованих. Такі наслідки потрійної ДТП поблизу селища міського типу Губиниха Новомосковського району. Автотроща, в якій вазівка, вилетівши на зустрічну, спочатку зіткнулася із вантажним ДАФом, а потім із мікроавтобусом «Мерседес», сталася вранці 2 березня на трасі Харків-Дніпро. Від потужних ударів легковик перетворився на купу брухту. Тіло 74-річного власника «Жигулів» з машини довелося вирізати надзвичайникам. Ще 4 учасників аварії з місця події забрали швидкі. Що стало причиною лобового зіткнення, мають встановити слідчі. Попередньо відомо, водії усіх 3 транспортних засобів були тверезими. Внаслідок ДТП водій автомобіля ВАЗ загинув на місці. 4 пасажирів, які теж знаходилися в цьому автомобілі, доставлені до лікарні з різного ступеня тяжкості тілесними ушкодженнями. В рамках розслідування кримінального провадження слідчі призначать ряд експертиз для того, щоб встановити всі обставини вказаного ДТП. Потужний вибух 29 лютого переполохав мешканців житлового масиву «Червоний камінь» у Дніпрі. Виявилося, тяжко постраждав 8-річний хлопчик. Йому відірвало кисть. Осколки уразили ноги і живіт. Де школяр знайшов вибухівку у спальному районі та як почувається нині? Дізнавалися наші журналісти. Суботній ранок останнього дня зими для мешканців Рубінового бульвару розпочався із вибуху. Свідки згадують, перед гучним хлопком бачили, як хлопчина порпався в якійсь сумці. Копався, якась сумка в нього була. І в сумки попав. Жінка, вроді, замечання зробила. Що ти там копаєшся? Ну, він копався і взрив. Він був абсолютно в стані шоку, він був білого цвіту лицо і просто біжав. Просто біжав і кричав. Я вижу, що його потрібно якось зупинити. Ми йому крикнули: «Стой!» Він зупинився і тут же сів на пол. Сил, видать, стояти вже у нього не було. В общем, короче, я підбіжала, я побачила, що з рукава ручки немає. Ручка не торчить. От одна ручка є, а друга от так, от, взагалі нічого немає. Він просто кричав, він говорити нічого не мог, просто кричав. Люди викликали швидку і надали дитині домедичну допомогу. Серед сусідів є колишній військовий. Він і не розгубився. Наклав саморобний джгут із собачого повідка. Наразі Ваня Головко перебуває в реанімаційному відділенні обласної дитячої лікарні. Стан стабільно тяжкий. Дитині відірвало ліву кисть. Осколками посікло живіт та ноги. За словами лікарів, усі необхідні термінові операції зробили. Працювали 3 бригади медиків. Нині, кажуть, загрози життю немає. Під час абдомінальної операції була проведена лапароскопія. Часть товстого кишковника була пролобірована в рану, рани вшити, проведений гемостаз і санація черевної порожнини. З боку лівої верхньої кінцівки сформована культя для подальшого протезування. Батько Вані Віктор Головко відновив хронологію подій. Близько 11-ї години його син повертався з тренування. Поміж домами знайшов якусь сумку. В ній, за словами хлопця, був пристрій, схожий на трубку. По путі вже додому, от, знайшов ту сумку. В общем, та сумка, в принципі, вона лежала, її всі обходили. Ну, так вийшло, що він її взяв. От, там, увидел эту железячку, как он мне говорит. Оно в руках не взорвалось, оно взорвалось возле. Вот, то есть, ну, он, получается, ее взял, вот, говорит, пап, я ее отбросил, вот, оно взорвалось. А что там было в этой сумке?
Того ж дня на місці пригоди працювали вибухотехніки. За попередньою інформацією, в руках у хлопця вибухнув фрагмент снаряда Другої світової війни калібру 45 мм. На місці нещасного випадку інших вибухових пристроїв фахівці не знайшли. Звідки взявся снаряд посеред спального району і як сталося, що він опинився в руках у школяра, розбирається слідство. Дана подія вже кваліфікована поліцейськими як стаття 264, а саме недбале зберігання боєприпасів або зброї. І першочергові заходи поліції будуть спрямовані на те, щоб встановити, звідки в вказаному дворі з'явився цей фрагмент снаряду. Мешканці Новокадацького району вже збирають фінансову допомогу для лікування Іванка. Просять відгукнутися усіх небайдужих. Банківські реквізити ви бачите на екранах. На Дніпропетровщині створили госпітальну раду. Вона об'єднає всі медзаклади області. Раніше в регіоні працювало 5 таких, тепер чинна лише одна. Уніфікацію зробили в рамках медреформи, щоб створити взаємозв'язок усіх головних лікарів та медзакладів Дніпропетровщини. Валерій Сердюк, директор обласного департаменту охорони здоров'я, зазначив, що медична мережа області велика, втім неефективна. Головою госпітальної ради призначили керівника облдержадміністрації Олександра Бондаренка. Створення такої ефективної моделі – це і є основною задачею на сьогоднішній день госпітальної ради. Не потрібно думати, щоб в кожному місті, в кожному селі або в кожному великому місті створювати якісь суперучреждення. Учреждення повинні бути адекватними і вони повинні бути направлені на, скажімо, підтримання самих основних функцій. Вот, например, скажем, мы говорим, если мы говорим, любая медицина – это очень дорогая вещь. Поэтому, если мы говорим, что сложное должно быть централизовано, то есть мы создаем специализированные центры, которые стоят дорого и куда нужно направить основные финансовые средства. Если мы говорим простое, должно быть децентрализовано. То бишь мы говорим о том, что то, что простое, не должно быть во всех больницах. Оно должно быть, соответственно, присутствовать в любом медицинском учреждении, на периферії. Ми створюємо цю госпітальну раду єдиного округу і будемо домовлятися, як ми далі будемо працювати, обмінюватися інформацією і хто кому доповідає, яку звітності, з якою регулярністю буде координуватися, щоб ця робота в медичній галузі була планомірна, системна, забезпечена всіми людськими інформаційними ресурсами. Будинок, що тріщить по швах. П'ятиповерхівка на вулиці Лазаряна, 9, яка перебуває на балансі університету залізничного транспорту, лякає мешканців. Нещодавно на перший поверх в'їхали нові сусіди – співробітники вишу. Вони почали ремонтувати квартири і, за версією мешканців, перепланування житлових приміщень з тримальними конструкціями. Більше розкаже Анна Вірнігорова. Кафель трещит над окном, над стеклом, вот самое, над зеркалом. Вот. И вот там трещина появляется здесь, в углу, и вот там. Но я их позашпаклевал. Пан Володимир намагається заклеїти тріщини звичайною шпаклівкою. Врятувати стіни пенсіонеру не під силу. Така ж тріщина вже більше метра завдовжки зовні його квартири. Багатоповерхівка, кажуть мешканці, почала просідати. Виходить, дім аварійний. Треба його потихонечку спотірувати. Вони ще грохочуть, там і несучі стіни. Ось це називається несуча стіна, її ніколи не можна трогати. Рух будівлі місцеві пов'язують із новими сусідами. Вони – співробітники університету залізничного транспорту. Житло їм надав заклад. Жильці почали ремонти і перепланування помешкань. Будинок тріщить по швах. Старожили в паніці. Я їм кажу, ну з п'ятого етажа будемо літіти к вам. Ну це вже так я грубо, звісно, говорю. Але тим не менше, яка-то доля правди в цьому є. Будинок здали в експлуатацію в 60-ті минулого століття. На першому поверсі були ательє, дитячий садочок, навіть школа. Люди кажуть, він ніколи не був пристосований до житла. Нові ж сусіди зробили навіть окремі входи до своїх квартир. Було в нас 4 під'їзди, потім у нас стало з одної сторони 8, з другої 2 – 10 під'їздів. І безпокоїть людей те, що стіни по ночам тріщать, в сусідніх під'їздах стіни навіть підходили. Ми побачили і услышали, що пілять нові жильці.
Вот. Когда мы подошли и спросили, а что вы пилите, потому что мы когда заглянули, это была несущая стенка. До балансоутримувача будинку, тобто до університету залізничного транспорту, місцеві писали пачками листи, зверталися до прокуратури, викликали в будинок відповідні контролюючі органи. Не допомогло. У навчального закладу своя правда і документи. У нас є висновки комісії, значить, в якій сказано, огляд приміщень показав, що конструкції, які забезпечують несущу спроможність будівлі, цілі і не піддавались руйнуванню під час ремонту. Тому загрози щодо руйнування будівлі немає. Крім цього, є висновки архітектури, значить, і заключення комісії ГАСКО. Наразі на першому поверсі будинку, пояснюють в університеті, 27 житлових приміщень. 25 з них мають спільний коридор. Дві інші оселі через проєктну недолугість користуватися ним не можуть. Тому і переобладнали виходи на задній двір. Анна Вернігорова, Олександр Наумов. Новини 9 каналу. У свої 60-70 років вони пірнули у новий фах. Тиждень дорослого стажера стартував цього понеділка. Протягом 7 днів 15 сміливих пенсіонерів будуть випробувати себе у нових професіях. Серед компаній, де вони проходитимуть стажування, і 9 канал. Із сумлінною стажеркою наш колектив уже познайомився. Тепер представляємо її вам. Дебют у новинах просто зараз. Вітаю, мене звуть Лідія. Сьогодні мій день народження. З цього дня я стану стажеркою 9 каналу. За цими дверима наступні 7 днів буде працювати такий же дорослий стажер, як і я. Але він спробує себе в професії карамельє. І ми з Юлією Бублік побачимо його перші успіхи. Ходимо з нами. Наша стажерка просить не судити суворо. Українською з екрана ніколи не говорила, але готова вчитися. А поки рушає інтерв'ювати героїв репортажу. Всередині нас зустрічає керівниця закладу Світлана. Поки її стажер не прийшов, ділиться. Готова взяти його на постійну роботу. Але є умова. Якщо стажер витримає наш темп, наш ритм, то ми будемо раді бачити його у нас знову і знову. Як я узнала, він цілих 20 років проработав в кондитерській промисловості. Йому, в принципі, це як-то близько, я думаю. Вот ну, тепер у мене пропала впевненість в тому, що ми справимося. Стажер буде участвувати в складуванні, витягуванні, рубці конфети наравне з нашими опитними майстерами карамельє. Тим часом стажер уже на порозі. Юрію Івановичу 64. Підтверджує, він дійсно працював на фабриці солодощів, але не кондитером. Професію мав технічну. Я взагалі технік, електромеханік. Я працював на кондитерській фабриці, проработав 22 роки. Бригадиром слесаря КПА по контрольно-измерительним приборам і автоматиці. Але попри технічний фах, з процесом виготовлення карамельних цукерок Юрій уже знайомий. Карамель йде при температурі около 150 градусів. Нічого себе! Ми підготовили карамель. Вона кипіла півтора часа і, як ви совершенно правильно сказали, достигла температури 150 градусів. Щоб не обпектися, Юрій вдягає спеціальні рукавиці. Майстри виливають масу на холодний мармуровий стіл і додають різнокольорові фарбники. Зараз ми розукрасимо, додаємо лимонну кислоту в нашу конфетку. Почнемо вимішувати, розрізати кусочки. Пласт карамелі розрізають за кольорами. Білу масу ще й збагачують киснем. Усе вручну. Юрій Іванович зізнається, так працювати важче, ніж на фабриці. Тут видите, все вручну, а там все це насоси по трубам. Важко вручну працювати? Звісно, важко. Далі різнокольорову карамель розкочують у ковбаски. Їх прикладають одну до одної, щоб у розрізі отримати квітку. Це будуть маленькі конфетки, в яких буде серединки рисунок ромашечки. Отакі цукерки згодом з'являються на прилавках. Пану Юрію робота карамельє до смаку. На постійній основі від неї б не відмовився. Якщо у мене все буде добре виходити, то, звісно, буду розмовляти з руководством, щоб робити конфети. Мені це дуже цікаво. Чи візьмуть Юрія Івановича за постійного робітника, покаже цей тиждень. Підсумки дорослого стажування підведуть 10 березня. Юлія Бублик, Лідія Збітенкова, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.
700 млинців за годину. У Дніпрі на святі Колодія встановили гастрономічний рекорд. Налисники випікали одночасно на 18 пательнях, а потім пригощали усіх охочих. Весну зустрічали на двох локаціях – на набережній Січеславській і у парку Шевченка. Гості розважали танцями, обрядовими дійствами та майстер-класами. Колодій – українське свято, що припадає на тиждень перед Великим постом. Ще з праслав'янських часів воно символізувало весняне пробудження природи. У Дніпрі Колодія відзначили гучно, весело і смачно. У парку Шевченка пригощали традиційною для цього свята стравою – варениками з сиром. Сьогодні ми готуємо майже 800 вареників і роздаємо людям. Готували за старовинними козацькими рецептами. З любов'ю, з ромашкою, з м'ятою. Трішечки цукру, звичайно, додали. Ну і де ви такий казан бачили востаннє взагалі? І свято сьогодні називається Колодінь або Колодень, тобто День кола. Наше древнє-древнє свято. Гості брали участь в обрядових дійствах, прикрашали дерева пташками. У цей час на набережній Січеславській готувалися до встановлення гастрономічного рекорду з випікання налисників. У нас було три проби сьогодні. Первая была утром, мы посмотрели, как работает сковородка. Потом была вторая, когда они прогревались. И третья, где-то минут 40 они пробовали до того момента, пока я сказала старт. Сделали за час 721 блин. Причем я хочу вам сказать, что это блины, которые действительно вот откалиброваны. Вы видите, какое количество блинов у нас было еще испорчено. Печь сами бачите, да, вона на дровах, топиться дровами. И 18 патель, ну я на русском, 18 сковородок стоит на ней. Тяжело было, конечно, рассчитать огонь, нагрев сковородок, но тем не менее мы как бы справились с этой задачей. Работали мы втроем. Наливает один, пока прокручивается до меня, я переворачиваю, вот, и человек снимает и снова пошел. Это конвейер, она прокручивается вручную по кругу, поэтому такая вот чудо-печь. Как вам мойти? Вкусные очень. Ребята не зря старались, и это хорошо, что есть такие вот энтузиасты, которые хотят доказать и показать, насколько вкусно умеют у нас готовить повар. Смачнее, чем зазвичай? Смачнее, чем дома готовишь. Ну, чувствуется, что там достаточно яиц. Как говорится, делается на высшем классе. Для малих гостей свята підготували різноманітні майстер-класи. Навчаємо робити ось такі обереги, які присвячені масляні. Ось бачите, тут млинці. Ну, такі. Єднає нас одна земля. Молода країна. Гуляння завершили спаленням солом'яного опудала. Георгій Марков, Тарас Іванов, новини 9 каналу. Час основного блоку новин вичерпано. Далі на нашому каналі новини спорту та прогноз погоди. Зустрінемось у вівторок ввечері. Пильнуйте себе і хай щастить!